8 травня в Україні та Європі визначають День пам'яті та примирення. Враховуючи активність ворожих обстрілів у ці дні, сумчан закликають відповідально ставитись до сценаріїв повітряної тривоги. Збройні сили повідомляють про найвищий рівень небезпеки ракетних обстрілів. Друзі, нам треба всім бути уважними. Уважними в ці дні, як завжди ми уважні, як завжди ми слідкуємо за сигналами повітряної тривоги. І повинні, друзі, ми все чітко слідкувати, всім чітко. Цим сигналом реагувати.